Я підхоплюю слово і хочу розказати вам про дуже цікавий проєкт, який відбувся на теренах нашої Одеси та України загалом. Бо людина, яка представила нашу державу на Silicon Power Robotics, це найбільший в світі робототехнічний конкурс, який представлений в США, він розказує якраз про досягнення всіх людей, які намагаються зробити щось корисне на цій планеті. І ось молодий український інженер Антон Головаченко створив прототип екзоскелета. Він розробив модулі, які надягаються на пошкоджені кінцівки і допомагають тренувати м'язи в разі переломів або паралічу рук або ніг. Штучні руки і ноги з серводвигунами, датчиками і програмним забезпеченням можуть піднімати і опускати біологічні кінцівки стільки раз і в такому режимі, як їх запрограмували. Ідея створення скелета за допомогою робототехніки для відновлення рухливості і медичної реабілітації виникла у Головаченка, коли у його бабусі виникли проблеми з рукою. Ще одним поштовхом стала прем'єра «Залізної людини 3». Як всі хлопці, він був в захваті від серії фільмів про героя марвеловських коміксів, винахідника Тоні Старка. Ми з приятелями постійно його обговорювали. Фільм дуже цікавий, і це не просто фантастика. В ньому багато оригінальних технологічних ідей. Перший фільм вийшов у 2008 році, і з тих пір деякі технології вже реалізовані в житті, а деякі чекають на свою реалізацію. А він не чекав і вирішив втілити свою мрію в життя. Вирушив до Гонконгу, де завдяки технології 3D-принтера надрукував деталі свого Юніексо. На даний момент Антон Головаченко виграв престижний міжнародний конкурс Silicon Valley Robotics з власним зробленим проєктом екзоскелета для людей з проблемами опорно-рухового апарату. Він набрав рекордні 90% голосів. Такого в історії конкурсу ще не було. Тепер він хоче знайти спонсорів і подарувати можливість всім користуватися його технологіями, які, як він вважає, в майбутньому полегшать роботу лікарів і життя людей загалом. І він вже отримав 500 тисяч доларів на реалізацію своєї ідеї від конкурсу. А також він хоче запросити спонсорів не тільки українських, а й за кордоном для того, щоб реалізувати свою ідею. Дуже сподіваюся, що дійсно роботи ось таких людей зможуть допомогти людям і врятувати життя, а також підтримати людей, які потрапили в халепу. Дуже сподіваюся, що в майбутньому він з'явиться у нас у студії і сам розкаже, як це було і який конкурс був, скільки було учасників і наскільки було цікаво впоратися з ними. Представляючи наступну нашу тему, я хочу запросити вже до студії Ігоря, співака, який заходить до нас і вже розказує про свої досягнення на теренах Одеси. Доброго утра. Доброго ранку. Скажи, будь ласка, з чим прийшов сьогодні, окрім того, що ти є співаком, я знаю, що ти в такому тісному зв'язку з іншими співаками теж співпрацюєш. Це дуже цікаво, адже індивідуальні люди, вони не дуже зближуються з іншими. Як в тебе вийшло так? Я скажу, что у меня с моими коллегами наоборот как-то. Мы хорошо находим общий язык, не смотрим на то, что мы конкуренты, а наоборот то, что надо помогать как-то друг другу развиваться. Вот, в таком плане. Кажучи про розвиток в Одесі та Україні, скажи, наскільки складно вибитися в люди співакам, які тільки-но починають? Тяжело. Наскільки тяжко? На самом деле тяжело. Який шлях пройшов ти? Ну, я не сказав би, що прямо я пройшов дуже тяжко, тому що я ще йду, у мене ще впереді дуже багато ступенек, по яким потрібно піднятися. Но потихоньку, постепенно я двигаюсь. Где-то осенью я планую вже дописати альбом свій перший. Серйозно? Да. Є перші пісні вже? Есть.
Есть уже около 10 песен у меня. Якою мовою пишеш? Російською. Російською, да? Скажи, а наскільки близька до тебе ще й українська мова, і збираєшся чи писати українською мовою пісні? Ну, взагалі близька, але не знаю, поки тяжело. Поки важко. Да. Розкажи про теорію ось цих незвичайних колективів на концертні програми. Тобто раніше в нас минулого року був проєкт «Чоловіки співають про кохання», і там об'єдналося три співака. Я знаю, що ви також об'єдналися зі Славою Благовим, будете представляти теж свій власний концерт. Наскільки важко співпрацювати з іншим співаком? Чи, наприклад, не так важко, а як здавалося б? Ну, нам не тяжело, ми з ним хорошо спілись. У нас буде дуетна пісня, я думаю, навіть не одна. Одна у нас вже є, яку ми представимо на нашому сольному концерті. Ти виступаєш не тільки як співак, а як композитор? Да. Своїх власних пісень? Да. Автор-исполнитель своїх пісень. Ось таке поєднання. Ти винайшов одразу, чи все ж таки треба дійти до нього? Ну, музикою я займаюся з дитинства, 7 років. Я закінчив музикальну школу по класу фортепіано і синтезатора. З двома красними дипломами. Звичайно ж, фортепіано розпочинало твою історію. Чому Конечно. Почав співати? Так, з дитинства. Це з музикальної школи, з звичайної школи. Якісь конкурси різні, везде мене вперед завжди ставили. І... Як батьки ставляться до твого таланту? Абсолютно хорошо. І професії? Абсолютно хорошо, тому що... Мама говорила, что пусть будет дворником, лишь бы не наркоманом, не кем-то еще другим. То есть, кем хочет, пусть тем и становится. Я пам'ятаю з дитинства, як виставляли на невеличкий стілець дитину, вона співала, розказувала вірші, я також це робила. Розкажи, ти також займався цією справою? Да. Пам'ятаєш? Да, конечно. Було таке? Да, було, да. Яка найулюбленіша пісня була з дитинства? Так сразу тяжело сказать. Пригадай, у нас є час. Ну, не помню. Я помню, я в дитинстві любив Киркорова. Серйозно? І яку пісню? Наверное, все, вот, я його слушав. Всі? Да, всі пісні? Да, вот я його слушав постоянно, в дитинстві. А зараз який жанр тобі подобається? Ну, я пою в жанрі поп-шансон. Ну, лірічні теж пісні, любви. Про кохання. Да. Ага, тобто романтик. Добре, розкажи, чим відрізняється романтична людина, як ти вважаєш, від звичайного чоловіка, брутального якогось? Шансон в його случаї авторська. Ну, романтичність, я не знаю, наверное, ну вот лично по мне, да, романтичні люди, вони люблять ночь, море, что-то в такому варіанті. А обычный человек, ну, в обыденности просто какой-то живет, повседневный. Ну, в реаліях. Да, вот то, что видит, вот, наверное, вот. Тобто вот романтик – це мрійний полюбник? Романтик, да, то есть что-то себе крутит в голове, да. Коли народжуються твої пісні? В основном ночью, опять же. Вот. Я так і думала. Майже всі, хто приходять до нас, співаки, композитори, вони кажуть, що творити краще вночі. Чому? Ну, во-первых, тишина, можна хорошо собратися з мислями, коли ніхто не мішає. І какая-то, вот, наверное, к творческим людям, наверное, муза приходит вот, в ночное время. В ночи. Да. Перед ранком. Даже бывает такое, что во сне приснится какая-то песня, и надо уже сразу быстренько взять телефончики на диктофон себе, чтобы не забыть. Нові технології, наскільки вони допомагають зараз пробитися найбільше, найкраще? Тобто ти кажеш, диктофончик береш, а раніше як було? Ручку, листик, да. Да? Да. Бумажку. Да. Зараз нові технології ще допомагають зробити голос майже невпізнаним. Наскільки ти використовуєш ці технології, чи все ж таки ти... Мінімально. Мінімально? Мінімально, да. І вважаєш, що так необхідно, щоб було? Ну, якщо людина поє, то да.
Тобто змінювати голос? Якщо вийде на сцену під фонограму, це вже не то. Нет. Це вже не то. Ні. Треба, щоб вийти на сцену і спіти вживу. Я вважаю, це правильно для артиста, не піти під фонограму. Що допомагає творити? Історії життя чи все ж таки мрії та вигадані якісь реалії? Ні. Історії життя. Тобто історії життя, коли трапляються, ти сідаєш і складаєш вірші спочатку, так? Ну, в основному приходить і то, і друге сразу. Как-то, ну, в і голову, музика? В голову сразу приходить, от, якщо є, да, якийсь текст, то сразу під нього як-то і лежиться музика в голові. Я ніколи не могла зрозуміти тих людей, які дійсно... Я пишу вірші, а от музику ніколи в ухах не чула. Це як? От яке відчуття виникає? Не знаю, так тяжело сказати. Воно десь от внутрі. Народжується. Да, да. І ти сідаєш за фортепіано? Да. І граєш вночі. А як сусіди? Я сажусь за синтезатор, да, наушники. Все ж таки, нові технології – це дуже класно. Да. Скажи, я тільки що говорила про створення нового екзоскелета для людей з вадами. Як вважаєш, от такі технології допоможуть в майбутньому і музикантам, і композиторам створювати щось більше? Безусловно, звісно. А робот зможе створити музику, як вважаєш? Робот – ні. А чому? Тому що це робот. Тому що він без душі? Так. Да. А людина вкладає душу в свої твори. Звісно. Розкажи, як розпочинав свою творчість? З чого, на яких сценах, де виступав, які пісні в тебе з'явилися першими? Я коли-то, ну, коли був помоложе. Я просто так вигляжу. Молодо. Вообще я починав займатися репом дуже давно. Я читав реп. Тобто не тільки шансоньє? Ні. Це було давно дуже. І, ну, коли я займався репом, ну, практично всі клуби ночні я обійшов. Тобто в нас в студії ще й відомий репер сидить? В колишньому? В прошлому. В колишньому. А як нік, псевдонім? Псевдонім був Зевс. Зевс? Так. Да. Я чула, ти знаєш, я чула пісні, я колись, ну, також в минулому тусіла в клубах. Розкажи про стиль. Чому змінив стиль? Вираз. Переріс його. Да. Зростаючи, ти зрозумів, що шансон ближчий? Ну, я не сказав би, що прямо шансон. Да. От, все-таки поп-шансон. Тому що як-то, ну, для мене, якщо брати конкретно слово шансон, да, це якісь такі пісні, як там Михаил Круг, да, вот такого плана, да. Мої пісні ближче схожі на пісні Стаса Михайлова, да. Вот в такому от плані. Тобто пісні о любви. Перший, як він написав. Названня пісні? Опавша осінь. Чотири строчки наспіваєш нам? Звісно. Давай. Акапельно. Опавшая осінь кружится над нами, и только для нас прозвучит этот сказочный медленный танец. Опавшая осень согреет листвою, и мы навсегда, навсегда, навсегда остаемся с тобою. С кем? Кто она? Ну, есть. Мрия. Мрія чи дівчина? Ні. Муза? Муза. Ну, я дуже сподіваюся, що вона і дивиться нас, а наші дівчата, я думаю, і оператори, і гример вже сміються, бо я розумію, що такі пісні пишуть для когось. І я дуже сподіваюся, що цей хтось не зникне з життя і буде надалі допомагати тобі народжувати такі пісні. Наскільки складно і важко без музи жити? Тяжело. У меня вот был перерыв, как раз между тем, как я начал писать, вот, между рэпом, да, и поп-шансоном, вот, где-то года 4 я вообще не мог ничего написать. То есть, ну, садился, да, что-то начинал писать, потом буквально через день, через два я понимаю, что это, ну, не то. А чему?
Вот такой, вот такой период жизни был, да, что 4 года просто у меня ступор был. А потім перейшов до, власне, поп-шансону і з'явилися нові пісні. Розкажи про шлях, який ти пройшов після цього. На яких сценах побував? В українському театрі у нас в Одесі. На одеських площадках різних. Я знаю, що люди співають на вулицях для того, щоб розпочати. Чи було в тебе такий період, чи був? Зараз, секундочку, хвилиночку. Алло, доброго дня. Доброго дня. Ви дивитесь нашу програму? Так, так. У вас є запитання? Задавайте його. Так. Так, так. Саме так. Я привітаю Ігоря в вашій студії. Здравствуйте. Ви щось хотіли спитати в нас? Питайте. И хочу узнать, не желает ли он прийти на прослушивание театра песни «Одеколон»? Секундочку, я зараз трошки попрошу вас відійти від телевізора. Ви нас будете чути, бо я спілкуюся з вами по телефону, просто ми вас не чуємо зараз. А, зараз. І так завжди. Все. Все, здається, все нормально. Ще раз. Я приглашаю Ігоря прийти на прослушування в театр пісні «Одеколон». Мені кажеться... Угу. Ну як? Запрошуємо. Він подійде до нас 28 апреля 19.00 в домі офіцера флота. Угу. В домі офіцера. Дякую. Як вас звуть, вибачте? Александр Васильевич, художественный руководитель этого театра. Дякую, Александр Васильевич, спасибо за запрошення. Я дуже сподіваюся, що дійсно наш гість до вас прийде. Дякую. Дивіться, вже запрошення. Наскільки такі запрошення часто бувають в житті? Не часто. Не часто. В основному как-то сам. Ти підеш? Почему? Можна попробувати. Почему бы не? Якщо спробувати... Все нужно как-то экспериментировать. Экспериментувати. Да, какие-то новые проекты, ну, интересно, что-то пробовать. Угу. А з другими, з іншими співаками, коли ти починав працювати, легко було, чи все ж таки конфлікт інтересів був присутній? І наскільки важко зараз одному вийти на співочу сцену? Мне было тяжело ни с кем работать, потому что как-то те люди, ну, лично у меня, те люди, mm-hmm. с которыми я знакомился, да, мы что-то пытались или пытаемся сделать, да, то есть, ну, это наоборот получается, это взаимно, и это хорошо. Ти як романтик і людина, яка мріє, а свої мрії втілює життя, я знаю, що є мрія ось одна, до якої хочеться дійти. На якій сцені хочеш виступати? Ось найбільша сцена, яку хочеш підкорити? Ну, я думаю, це не у нас в країні. А чому? Где-то за кордоном. Ну, треба стремитися к вищому. З Ростаки. Где-то, да, где-то дальше. Ну, в будь-якому випадку, починати чого-то треба. І як-то двигатися. От я сьогодні, коли слухала по радіо про цього чоловіка, який зробив екзоскелети, отримав нагороду в Сполучених Штатах Америки, в мене перше питання було, чи залишиться він в Україні. Як ти вважаєш? Не знаю. Це такий вопрос тяжелий. Ну, это как Бог дасть уже, там так і пойде. А як ти? Ти б хотів кудись поїхати і жити з України, чи все ж таки на теренах нашої України хочеш розвиватися? Поки тут. Поки тут? Да. Тут є реалізація? Є. І ось такі шанси з'являються, їх потрібно використовувати в житті? Їх можна спробувати, а все-таки двигатися потрібно самому, ну, в тому направлінні, в якому бачиш ти сам. Який шлях ти бачиш для себе? Ну, делать концерти, в першу чергу. Виступати, появляться на публіці. Фортепіано, сцена? Да. А ти використовуєш фортепіано в своїх концертах? Поки ні.
А чому? Но у меня есть уже на это планы. Вот сделать какие-то именно инструментальных несколько песен, да, с которыми выходить, то есть отойти от микрофона, сесть за фортепиано и сыграть и спеть. Ти пам'ятаєш Рибака? Людина, яка виграла Євробачення колись, він з'явився зі скрипкою. Да. Як вважаєш, якщо б він був без скрипки, щось було б? Вряд ли. Я теж так думаю. І мені здається, що необхідно використовувати всі свої пріоритети перед іншими співаками. І для того, щоб підняти себе якось. Я тебе бачу за фортепіано разом з мікрофоном співаючого. Ну, а зараз тільки мікрофон. Поки так. Да. Зі Славою Благовим, що ви намагаєтесь зробити, який концерт і наскільки актуальна для тебе ця тема зараз? У нас буквально на днях пройде сольний концерт на двоих, де виступить він зі своєю частю і я. Соответственно, у нас теж будуть некоторі артисти, гості нашого концерту, які так само вийдуть, зіграють, споють. Пісні? Про що? Про любов. А, ну звичайно, весна, любов. У нас програма називається «Ми поємо о любві». Ви співаєте про кохання. Чому саме тема кохання вас так чіпає? Тому що романтики. Ну, це зрозуміло. А яка плідна ще тема є? Яка існує? Ну, о житті, наверное. Про життя? Так. Да. Про власне? То, що нас окружає, так. Да. Буває таке, що ти їдеш, наприклад, в маршрутці, слухаєш музику або почув якусь ідею, і тут в тебе з'являються якісь ідеї? Наверное, за рулем, тому що в маршрутках не їжу. Ага, за кермом. Хто наштовхує на ідеї з української сцени? Є такі люди? Наверное, ні. Нема таких. Ну, це дуже прикро, ти розумієш? Я от сиджу і розумію, що в Україні дуже стопориться ось цей момент зі співаками, танцівниками і так далі. Розкрутитися дуже важко. От якщо б з'явився такий майданчик, як ти вважаєш, яким би він був для співаків? Ну, на сьогоднішній день дуже багато людей, які починають петь, щось робити. Вот и... А талант-шоу допомагають, як ти вважаєш? Ну, таке сеньки, да? Ну, якщо б там було поменше корупції, то я думаю, да. Ось тема про корупцію дуже цікава на таких шоу. Ти вважаєш, що воно не зникло, воно ще є? Є. Залишається на таких конкурсах. Да. Я не хочу розглашати, але я знаю, що є, це 100%, тому що я проходив через це. І лично. Це тупік. Угу. Ну, я дуже сподіваюся, що в майбутньому все вийде, і все у вас вийде. Ігор, до того ж хочеться подарувати нашим людям тільки позитивні емоції. Скажи, будь ласка, концерт відбудеться? Все буде? Звісно. Люди вже запрошені? Звісно. Ну, я зичу тобі тільки гарного настрою, а також гарного концерту вам. Спасибо большое. Співпрацюючи з іншими, хочеться розказати вам про ось таких цікавих людей. Тож, а далі в нас, звичайно ж, новини на нашому телеканалі. Я передаю слово Кирилу Кирееву.